Дорогі слухачі, добрий вечір. Я вітаю всіх вас з таким великим святом, подією, яка належить всім нам, тому що кожен із нас любить радіо Еммануїл. Хтось слухає, хтось служить в цьому радіо. І через радіо ми чужі, різні, в різних куточках нашої країни, але нас об'єднує це радіо, даруючи нам пізнання Бога, який любить усіх нас. 16 років – це класно. 16 років – це дуже гарний відрізок часу, який ми прожили разом з вами. Хтось за кермом автомобіля, хтось вдома біля радіоприймача, хтось в молитвах, комусь Бог відповідав через проповіді, комусь через молитви. Я знаю, що кожен із нас отримав велике благословіння завдяки тому, що в ефірі лунало радіо Еммануїл. І я вітаю всіх нас, що ми разом. Ті, хто приймав, і ті, хто жертвував для того, щоб це радіо звучало, щоб ці ефіри наповнювались благословінням. І всі ми, як одна велика родина у Христі Ісусі, сьогодні святкуємо цю подію. Вітаю вас! І 16 років вже дають дітям паспорт, вже наступає перше повноліття. Навіть в Сполучених Штатах Америки дозволяють сідати за кермо автомобіля. Це вже наступає період відповідальності. І мені хотілося б скористатися цією нагодою і звернутися до всіх слухачів в різних куточках нашої країни, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від освіти, біля кожної з нас є хтось, хто потребує нашої уваги і нашої любові. Син Божий Ісус Христос сказав, що зробили одному з малих цих, то ви зробили для мене. Слово Боже каже, блаженніше давати, аніж приймати. Не потрібно турбуватися про десятки, сотні і тисячі людей. Ісус Христос сказав одному. Я хочу вас підбадьорити. Можливо, на десятки, сотні, тисячі людей не вистачить ваших сил, але біля вас є дитина-сирота, усиновлена дитина, дитина, яка живе в кризовій сім'ї. Можливо, одинока людина похилого віку, якій немає на кого опертися. Огляніться навколо себе. Зверніть увагу і побачте в них Божого Сина і Ісуса Христа, і вже як відповідальні, послужіть їм, підтримайте їх, засвідчте їм, підбадьорте їх, послужіть тим, чим у вас є. І я іменем Ісуса Христа сьогодні благословляю всіх нас без винятку, щоб ми принесли великий плід для Царства Божого, отримавши через радіо Еммануїл підбадьорення і натхнення. Не затримали його собі, а могли поділитися з ним, з тими, хто поруч біля нас, хто потребує нас, хто чекає нас. Давайте будемо руками, устами, ногами і серцем Божого Сина. Зі святом, дорогі!